Роберт вже майже 10 років працює у цирку. Одне із його завдань – робота з дітьми. Цей акробатичний трюк вивчив разом із учнями Ужгородської спеціальної школи. Вчили його 4 дні. Саме стільки відомий цирк Німеччини гостює в обласному центрі Закарпаття. Діти фантастичні, самі мали багато ідей. Вони мають багато прихованих талантів, про які, можливо, до цього вони і не знали. Я гордий і вдячний цим дітям. Нашою основною метою було тут, в Україні, аби ми цим дітям принесли позитивні емоції. Думки, щось інше, ніж війна, військові, поліція, те, що бачать в телевізорі. Думаю, нам це вдалося. Терапію через цирк влаштували для 6 десятків дітей. Займалися з дітьми переселенців та дітками з вадами слуху. Окрім акробатичних трюків, вчили школярів жонглювати, балансувати, стояти на цвяхах та навіть трюки з вогнем. З вогнем були різні трюки. Я боявся, але потім навчився. Я думаю, що вогнем можна опектися. Чи щось таке. Але потім зрозумів, що це тільки трюк і все безпечно. А ще я навчився стояти на цвяхах. Мені дуже приємно брати участь. Були різні вчителі. Працювали з віддачею, нам сподобалося. Відомий у всій Європі цирк працює вже 27 років і весь цей час займається благодійною роботою з дітьми у Європі. Представники однієї з громадських організацій Німеччини запросили циркачів до роботи саме з дітками з України. Наша організація була створена в 2022 році після того, як по нашому телебаченню показали події в Бучі. Ми з моїми товаришами почали думати, як допомогти дітям, які там постраждали. Тому ми об'єдналися заради дітей в громадську організацію. Займаємося психологічною допомогою дітям з України. Розпочали співпрацю з нашим цирком. Циркову терапію проводили для дітей, що постраждали від війни в Німеччині. А також ми почали збір коштів на поїздку за межі Німеччини. За кошти, які зібрали у Німеччині, змогли організувати поїздку в Україну. Для нас те, що відбувається в Україні, просто не вкладається в голові. Такого не повинно бути. І від цього не мають страждати діти. Ми тут, аби їх відволікти. Це була унікальна професійна можливість працювати з дітьми в Україні. І я вам скажу, ці діти досягли успіху. Окрім того, терапію цирку провели і для українських дітей, постраждалих унаслідок війни, що проживають у Словаччині. Там діти ми бачили з Запорожжя, з Миколаєва, з Харкова, з Дніпра і так далі. І вони бачать, що це є інтеграція, це є такий процес, який повинен бути, щоб він підтримав. Ми дуже раді нашим партнерам, що ми тут прийшли. Діти радіють новому досвіду. І хоч раніше у цирку бували тільки у якості глядачів, набуті навички радо продемонстрували на сцені під час підсумкового концерту.